Hello everyone, ESSC Camp, English Studio Summer Camp, Джунглі Парк, парк Шевченка. Катюша, хай! Моїй мамі докажеш язиком. Молодці, які ви молодці! Максут? Максут, молодець, так швидко проходиш. А я зовсім не боюсь, що ти так ходиш. Молодець! Хто у нас тут? Тільки починає. Евеліночка, тільки починаєш? Кемпери! Hello! Hello! Counselors and helpers! Маргарита, стойка! Самі смілі, дівчата! Самі сміливі! Сміливі! І ще! І команда, і ще! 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 Ой! Думаю, що ще! Так і живемо.